Тітки не чекав, прийшла біда до народної ванги України, колишнього радника голови Офісу президента, до Олексія Арестовича. Він зараз, як сам каже, перебуває, здається, за кордоном, а в Москві суд заочно його заарештував. Не знаю, як він це... На 2-3 тижні? Що-що? Арештував на 2-3 тижні? Це ми побачимо. Можливо, його арешт буде тривати більше, ніж 2-3 тижні. Ще трохи... Значить, в чому його звинувачують? Заклики до здійснення терористичної діяльності та фейки про армію Російської Федерації. Ще раніше Арестовича оголосили в міжнародний розшук, а минулого року Росія взагалі включила його до переліку терористів та екстремістів. Сам Арестович з осені перебуває за кордоном. Отакий страшна людина, страшний терорист Олексій Арестович.